Привіт, друзі, з вами Грінланд, ви дивитесь Черепашечі новини, і новин у нас декілька. Звісно ж, основною темою сьогоднішнього відео буде Черепашчий фургон, про який ми і поговоримо. Але перша новина про те, що канал переходить на українську мову. Так, ви вже помітили, що я говорю українською, і так тепер буде завжди. Причина цьому зрозуміла, наша країна, Україна, воює з Росією, який... загарбницьки вдерлися до нашої країни, вбивають наше мирне населення, наших дітей. І тому мені просто хочеться робити контент українською мовою. Для тих підписників, які не розуміють українську мову або думають, що не розуміють українську мову, рекомендую все одно продовжувати дивитись мій контент. І з часом ви будете розуміти, що я говорю, про що я говорю і як я говорю, повірте мені. Це дуже просто, зручно і ще й красиво. Ну що ж, друзі, переходимо до основної теми черепашечих новин, а основною темою є черепашечий фургон. Оцей шикарний Party Wagon, який анонсувала NECA. Накінець-то NECA анонсувала черепашечий фургон. Ми чекали цього дуже довго, ми хотіли черепашечий фургон від NECA, і ось він перед вами. Давайте спробуємо по тих декількох концептах розібратися, що ж він собою являє, цей черепашчий фургон. Ось такий його зовнішній вигляд. І на першому ж концепті ми бачимо, що він такий трішечки дивний. В нього верхній панцир виглядає як якийсь горб. І, можливо, він на вигляд для вас не дуже звичний. Ми обов'язково порівняємо його з фургоном від Super 7, але насправді, якщо ми подивимося ось цей концепт, то він буде досить схожий на концептуальний, тобто на оригінальний, з мультфільма 1987 року, з класичного мультфільма «Черепашчий фургон». Дивіться, що тут є. Тут є крісло, на якому може сидіти хтось з черепашок. Бачимо, є ремінь, яким він зможе пристібнутися. Є такий кулемет чи якась лазерна гармата. Під кріслом причіплені дві ракети, якими також черепашки можуть стріляти своїх супротивників. Верхня частина зроблена у вигляді панцира. Також присутній цей традиційний жовтий задній спойлер. Є дві металеві гармати на даху, є додаткові фари на даху, спеціальна антенка. Також бачимо бокові дзеркала. Спереду ми бачимо символ черепашок-ніндзя, напис Turtles на панцирі, фари і такий рот із зубами, який зовсім не посміхається, а виглядає досить агресивно. На наступному концепті просто показано, що задні двері фургончика будуть відкриватися, і отак от прикольно можна фоткати черепашок-ніндзя, які нібито вискочили із свого фургончика. На цьому постановочному фото бачимо всіх чотирьох черепашок в фургоні. Майк сидить на даху, Донні вийшов з піцею із основних дверей фургона, Лео сидить за кермом, Раф сидить коло Лео. Тут вже фото зсередини, є в нас різні панелі всередині, але, що дивно, немає додаткового крісла. Тобто, один з черепашок буде за кермом, другий сидіти коло нього, один може сидіти на цьому кулеметі, а де ж буде четвертий, виявляється, він буде стояти або сидіти просто на підлозі. Спеціальна драбинка, яка веде вверх, напевно, для того, щоб вистрибувати через дах. На наступному концепті ми бачимо розміри машини, бачимо, як будуть і з іншого боку двері відкриватись просто донизу. І розміри це, напевно, в сантиметрах, тут нам надали розміри, можливо, в дюймах. Ну, тобто 8 на 14 на 12. Так важко уявити, ми бачимо співвідношення до черепахи, це набагато простіше, ніж просто сирі цифри. Нагадаю, що це концепти, і на кожному з них написано, що цей фургончик – це прототип, і фінальний продукт може відрізнятись. Можливо, автори введуть якісь певні правки у вигляд нашого фургончика. Можливо, ще будуть якісь додаткові аксесуари, які NECA любить у великій кількості виробляти до своїх фігурок. На даний момент це всі промофото від NECA, які існують. NECA вже оголосила ціну свого фургончика. Він буде коштувати $250. Так, ціна досить дорога, але
Чи знаєте ви, скільки коштуватиме фургончик від Super 7? Ось цей красунчик від Super 7 коштуватиме $450, а є й сайти, на яких можна передзамовити його вже за $500. Як бачите, він кардинально відрізняється від фургончика від NEC, і тобто він відрізняється від оригінального мультиплікаційного фургончика. Чому так? Тому що Super 7 робить ремейк фігурок Playmates, старих, самих перших по класичному серіалу «Черепашок-ніндзя», а старий фургончик виглядав ось так. Тому цей новий фургон від Super 7, власне, виглядає не як в мультику, а як виглядав фургончик від Playmates. Цікаво зроблені колеса, вони зроблені у вигляді величезних піц, порізаних на шматки. Не знаю, чи це реалістично, але виглядає прикольно. Також до цього фургончика будуть іти наклейки, якими ви зможете самостійно його обклеювати. Як видно з цього промо, колеса можуть замінятись на звичайні диски, дисків в коліс, з піцца-дисків на звичайні класні зелені диски із панцирем. Також в наборі буде маузер, якого переїхав фургончик, що виглядає дуже круто. Даний концепт-арт показує нам співвідношення фургончика з черепашками-ніндзя від Super 7. Ось бачимо, як буде відкриватись фургон. В нього буде виїзне крісло бокове, і в нього буде повністю відкриватись дах для того, щоб черепашки змогли вистрибнути. Ззаду у фургончика відкривається багажник, і там ми бачимо різні частини, з яких він побудований. Також буде така дуже крута коробочка переносна з інструментами для Донателло, і навіть буде захисна маска для зварки Донателло. І ця фотографія мені також дуже подобається, дуже класно виглядає, ніби Доні щось ремонтує в фургончику. А ось так фургон виглядатиме зсередини, тут щось схоже до якоїсь прикольної стереосистеми, і також є крісла, де ми можемо посадити всіх 4 черепашок, або якихось інших персонажів. Якщо за кермом буде їхати Ейприл, то вона може вести черепашок, а якщо черепашки, то всередину вони зможуть запросити ще й якихось друзів. Ще можемо звернути увагу, що переднє скло фургона буде закриватись спеціальною такою бронею. А ось те, що я дуже люблю, аксесуари, дві величезні піци, які можна чіпляти на колеса. Я сподівався, що їх буде 4 для всіх коліс, але тут нам намалювали тільки 2. Різні прикольні каски, окуляри, маска для сварки, каска у вигляді черепашчого панцира і каска по типу старих гоночних касок або якихось авіаційних, такі як були в пілоті. Також тут є ланцюг, який, я впевнений, буде відмотуватись. Тобто черепашки зможуть когось тягнути на ланцюгу або кудись залазити з допомогою ланцюгу. Оцей такий чемоданчик, ніби коробочка ця з інструментами, навіть вантус там є всередині. Тобто це не тільки автомобільні інструменти, а всякі різні, дві викрутки, два якихось ключа, молоток, зварочний апарат і вантус. Виглядає все дуже класно і, звісно ж, розчавлений маузер, який також ефектно виглядає. Тут нам фургончик розібрали на запчастини і показують, з чого він складається. Виглядає також дуже і дуже цікаво, можна роздивлятись його як конструктор. І на цьому все, друзі, це промо-фото фургончика. Коштуватиме він, я нагадую, $450, а на Big Bad Toy Store він коштує $499.99 і анонсований він на четвертий квартал 2022 року. Тобто взимку 2022 року цей фургончик обіцяє з'явитись. NECA по даті ще анонсів не робила. Ось таких два різних фургончика з різною ціною. 200 баксів, а то і 250 баксів, як на яких сайтах. Різниця в ціні фургонів. Половину. Тобто Super 7 робить класний, прикольний фургон з крутими аксесуарами, але дуже дорогий, просто екстремально дорогий. Пів штуки баксів. Друзі, тільки задумайтесь, за черепашчий фургончик 250 за NECA. NECA я однозначно буду купляти. Super 7 я думав над тим, щоб його купляти, але так і не наважився витратити $500. То куплю фургончик, прийдеться купляти суперсевенських черепах, яких я на даний момент не збираю. Вони виглядають класно,
але фізично і фінансово я не завжди можу дозволити собі купляти абсолютно всі черепашечі фігурки. Свої враження та думки про ці фургончики пишіть в коментарях, не лінуйтесь, пишіть в коментарях, це дозволяє просувати відео. Не забувайте поставити черепашечий лайк, не забувайте підписатися на канал, якщо ви тут вперше. А на сьогодні це все, з вами як завжди був Грінланд, кавабанга, чуваки, бувайте!